Ми – молодіжне крило від Майдану Стрещини, бойові бджоли. Запрошуємо вас на наш захід, який відбудеться 25 листопада о 3-й годині. Цей захід присвячений 2-й річниці Євромайдану. І цим заходом ми хочемо показати, що молодь була, є і буде. Запрошуємо всіх небайдужих, молодів та інші організації розділити з нами цей захід. Чекаємо вас на нашому Майдані Незалежності.